Українські захисники завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Про це повідомляють у Генштабі. Росіяни не полишають спроб повернути втрачені позиції на Авдіївському, Бахмутському, Куп'янському напрямках. Протягом доби там відбулося зо півсотні бойових зіткнень. Як боронять українські землі наші артилеристи? Робота 10-ї бригади на Донеччині бачив Руслан Сміщук. Його репортаж далі. Ніч, передова, час фронтової логістики. Днем прослідковується велика кількість безпілотників, а саме дронів камікадзе, тому ми їдемо під покровом темноти, щоб ми могли туди і назад повернутися без пригод. На жаль, зараз велика кількість FPV-дронів, тому для нас краще сховатися буде, краще буде поїхати за темну. Ми їдемо на передові позиції польової артилерії біля кордону Донецької та Луганської областей. Навколишня ніч гримає залізом та смертю. Ці позиції розташовані в лічених кілометрах від нуля. Все, щоб бити якомога глибше по російській логістиці та фронту. Щоб витягнути рибку побільше, потрібно підходити поближче. Гармата, окремі окопи під снаряди та заряди і невеликий бліндаж. Так виглядає польова позиція артилерії. Маленький світ, в якому ці хлопці живуть більшу частину часу. Збили підлогу. На карематах у нас гарні нам волонтери передали про резинові карімати, кидаємось у свої зверху, так і спимо. Акумулятори, зв'язок, так і у нас бит. Бліндаж міцний, перевірено російською артилерією. Ось що було декілька днів тому. Прям по нам. Зараз хлопці розслаблені, на навколишню канонаду не звертають уваги. З вибухів пострілів починаються, пострілами, вибухами закінчується. І так день. Це звичайна справа для нас, так. Ми вже всі звикші. Тобто всі, мій розрахунок, всі хлопці з перших днів на війні, тобто вже були в Київській області, були в Донецькій області. Цей розрахунок складається з молодих, міцних хлопців. І всі вони вже досвідчені ветерани. Тим часом світає, горизонт продовжує гримати. Працюють кацапи, нехватки БК в них немає, тобто вони можуть випустити і 40 пострілів, і 50 по нашим позиціям. Тобто для них це не проблема, вони б'ють, поки не знищать. Хлопці показують свою гармату. Вона замаскована, а також захищена протидроновими сітками і додатковою бронею. Зараз, як йде війна дронів більше, дуже часто воно прилітає. Для захищеності, бачите, захищені основні деталі гармати. Ну, воно піднімається догори при стрільбі, при якомусь стоячому положенні воно опускається. Артилеристи непогано споряджені, у всіх активні навушники, адже глухота – одна із професійних хвороб. Коли перший раз стріляв у 2019 році з гармати, тоді не було так поширено активні навушники. І після пострілу десь за два дні боліла голова. В такому, ну, зараз бачите, технології йдуть вперед, війна сучасна. Досить вони допомагають, навушники захищають вуха. Але в якийсь момент тиша та розслабленість закінчуються. Раптово позиція приходить в рух, де дійшли координати мішені. Зараз гармаші будуть підтримувати піхоту. Гармату заряджають та наводять. Кут 0,08! Кут 0,08! Прицел 228 008. Да! Постріл! Гармаші стріляють короткими серіями, так їх важче помітити, і кожен постріл це не просто робота, це особисте. Барсик, братишка, для тебя, у постріл! Ми працювали по мінометному розрахунку 120-го міномета. Це основні наші цілі. Це саме міномети, СПГ, відкрито розташовані групи піхоти. Ось по чому ми в основному працюємо. Також є танки, БМП, але це більш рідкіші цілі. Потім гармату маскують, а всі переміщуються ближче до укриттів.
і чекають. Це такий фронтовий гарматний цикл. Раніше хлопці рахували, скільки вони роблять пострілів і скільки цілий знищують. Але після декількох тисяч перестали. Адже такі цикли повторюються постійно, на цьому тримається оборона. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.